Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За прогнозом синоптиків, у Смілі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від -1 до 0 градусів. Вдень позначки термометра піднімуться до +1 градусу. Вітер південний 1-2 метри за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. 18 грудня в Україні відзначають День працівників органів РАЦСу. Переважна більшість з нас, якщо не сказати, що практично всі, хоча б кілька разів у своєму житті відвідували цю установу. Відділи, відомі нам як РАХСи, а згодом як органи реєстрації актів цивільного стану, входять до складу органів виконавчої влади. Вони з'явилися на зорі становлення нової постреволюційної держави. На підставі декрету Ради народних комісарів від 18 грудня 1917 року і існують донині.